ми зробили дуже багато для того, щоб наблизити цей день. І починаючи від того, коли почали захищати свою гідність на Майдані, і сотні українців віддали своє життя за наш вибір, і продовжуючи захищати нашу незалежність на фронті, коли вже тисячі українців віддають своє життя, аби боронити Україну від навали руського миру, ми заслуговуємо на справедливе рішення Європейського Союзу надати нам безвіз. Хочу нагадати, що за часів уряду Арсенія Яценюка було зроблено величезний обсяг робіт по адаптації національного українського законодавства, і більше 140 законодавчих актів наблизили нас до надання нам, українцям, безвізового режиму. Це не просто можливість їздити до Європи, не маючи перешкод. Насправді, це величезна робота і нашого парламенту, і нашого Кабміну, всіх гілок влади щодо віддалення від печерного руського миру Путіна і Кирила до європейських країн. Дуже важливим також є те, що саме в ці дні завтра починається безпековий форум, 10-й безпековий форум, який організований фундатором форуму Арсенієм Яценюком. На цей форум приїдуть впливові політики, які будуть обговорювати питання сучасного стану безпеки. І на цій площадці ми будемо шукати всі варіанти, які б могли нам допомогти позбавитись тієї тотальної російської агресії, яка на сьогодні існує. Визначним є те, що на форумі будуть присутні і заступник генерального секретаря НАТО, нинішні та колишні керівники Міністерства оборони Литви, Словаччини, Польщі, а також ключові експерти з питань безпеки США, Великої Британії, Франції, Німеччини, а також інших держав. Важливою також буде участь представника Литовського сейму, колишнього прем'єр-міністра Литви Андріуса Кубіліуса, який вперше представить українській аудиторії бачення європейського плану на підтримку України. Тобто, фактично, мова йде про європейський шлях, який повинна продовжувати Україна в своєму встановленні, в своєму розвитку. Є дуже важливим, що прибуття на безпековий форум, який організовується Арсенієм Яценюком, свідчить про високу довіру всім тим діям української влади, які на сьогодні робляться для незалежності і відбудови нашої економічної складової, для того, щоб ми насправді стали країною, яка спроможна бути європейською не на словах, а на ділі. Тому ми закликаємо, наша фракція Народного фронту закликає з оптимізмом зустріти голосування в Європарламенті і робити все можливе, аби об'єднатися навколо нашої України як незалежної і сильної держави.